Аліас Повар, шеф-повар, роблю у Карачині у гімназію, шеф-поваром. Добре. Що ви зараз печете тут? Це румунська страва, стара румунська страва, кюртешколач. Кюртешколач. Така, почти як фанк, лише на олії, а на огньові печемо. Це писливці такої чинили собі? Я... Вода все такої чинили? Як вода? Не розумію тепер. Сьогодні фестиваль водосів. Ну. Я все на фестивалі роблю. Поки ще я ходжу на такі печі на фестивалі. Ще такі не печуть. Тісто дрожджевое. Дрожджевое тісто. Попечено, потім вкусом даємо кокос або кориця. А все обтягнено. І готове. Через 5 минут устане, то буде тверда і файно буде стояти. Та вже можеш продавати. Hát egy ilyen ecetes, többféle fűszerkeverékből összeállított egy kevés olyan anyag, ami jobban megpácolja ezt a húst. Bort nem használunk se jót. Egy kevés víz, meg még egy összetevőt, ami nem árulunk el, mert attól jó. Azt nem áruljuk el. Hasonló a sáslikhoz, de azért mégis egy kicsit másabb összetevők vannak benne. Я голова громадської організації Петрівсько-Мисливського колективу. Громадської організації. Мене звати Бікіш Андо Людвікович. З 2012 року ми відокремились від... З 11 року ми вийшли, в 12-му дістали погодження на угіддя наші. Маємо 3600 гектарів, 4600 гектарів і 30 мисливців у нас є на сьогоднішній час. Територія Петрівської сільської ради, наші угіддя. Ми сьогодні тут виклали свої трофеї і всі спільно з Виноградівським мисливським колективом від Закарпатського низового колективу, клубу всесвітньо-ходячих цих мисливців. Представляємо їх від Закарпатської низового колективу. На що полюєте у цьому році? На що вже було полювання? Які результати його приблизно? Полювання, сезон полювання починається тільки тепер на качку. Ну, ми не відкривали, бо у нас її немає. Ми не робили навіть це. Не робили. Ми не робили навіть таксацію на качку. Яриде Гузан. Це мій молодший син. Ми не робили навіть таксацію на неї, бо у нас дуже мало. У нас нема смислу полювати на них. І будемо тільки починати фазана з першої неділі квітня. Сезон починається з першої неділі квітня у нас. Закрився сезон в кінці березня. Добувалися лисиці. Що треба знати тим, хто хоче стати мисливцем? Що головне для мисливців? Любити природу, поважати природу. Уважати природу і любити діч. І охороняти, сокотити. Тебе як звати? Едуард Людвікович. Брат, так? Брат, так. Ти щось зловив цього року, полював? З цього року ще ні. Тут як, в кінці сезону лисиці? Ну, так, лисиці в кінці сезону, так, там. Цього року ще... Тепер у нас дуже гарно починається, вже чекаємо ліцензії, дістанемо і на козулю. Цап козулі починається, полювання цапа козулі. Є в нас гарні цапи. От це минулорічні, позапрошлорічні добуті наші трофеї. Видно, це на нашій території ці всі добуті трофеї кабани. Будемо на них починати ще до фазана. Я вибачаюся, це справимо. І думаю, що будуть хороші добуті трофеї, так що...
első Tiszakeresztúri Vadász Fesztivál szervezőit és résztvevőit. Én nem vagyok vadász, és vadász fesztiválon is először veszek részt, de örömmel jöttem ide, és most még nagyobb örömmel vagyok jelen, mert ha itt körülnézünk, akkor mindannyiunk szívét egy öröm tölti el, hogy első alkalomra mindjárt ilyen nagyszerű rendezvényt sikerült összehozni. Érdeke, feladata. És köszönjük a magyar kormánynak, hogy látva a mi nehézségeinket. Він буває десь 4 раз на рік, я десь не... Я стараюся цей інструмент використовувати при кожному полюванні. Це як він називається, до речі? Це називається мисливський горн. Мисливський горн, він більшість застосовується при традиційних полюваннях і є на кожний момент життя свій сигнал. Сигналів більш як 100 сигналів є. І, наприклад, у Німеччині кожен мисливець має знати кожний сигнал, хоча б впізнати, що котрий сигнал про що знає. Бо це і дається команда: початок загінки, кінець загінки, підранок, вертаємося назад. Ну, дуже багато, як кажуть, цих сигналів. І кожна тварина, котра попадає потім уже як на покот, то має свій сигнал. А тварини, до речі, впізнають цей сигнал чи ні? Я так замітив, що впізнають. Як тільки починається початок полювання або початок загінки, то вони вже більш насторожені. І дружньо прячуться. І вже втікають, так. Так що я цим тим самим допомагаю. Бо треба знати, що полювання – це не тільки вбивання кожного звіря, що як дуже багато так людей думають, а стріляти можна тільки того звіря, на котрий є дозвіл, як це предбачено і законом, і мисливським, як кажуть, етикою, і мисливськими законами теж. Писаними і неписаними. Я так розумію, у вас немалий досвід уже як мисливця в полюванні. І ви, наскільки я розумію, проживаєте в Угорщині. Чим відрізняється полювання в Угорщині від полювання у Шаланках і тут в Карастурі? Ну, в Шаланках я почав полювати десь у перший клас, коли попав. І в мене, слава Богу, було троє сокласників, котрих батьки були мисливцями. Я з ними дружив і попав на полювання. Мені зразу сподобалося, що ми можемо носити тих фазанів, тих зайців, котрих застрелили мисливці. І що це спілкування з природою. І там дуже добра атмосфера була. Ну, чим відрізняється? А в Угорщині я проживаю вже 23-й рік, полюю 13-й рік офіційно. Бо так з життя теж повелося, що я з Шаланківського лісництва попав на великий деревообробний завод в Угорщину. І там і директор, і син директора теж полювали. І вони знали, що мене відірвати і там закрити, як кажуть, на цей завод неможливо. Якщо я не буду полювати і не буду спілкуватися з природою, то в мене робота не складається. Бо я ж привик, я вже до того часу вже 4,5 роки попрацював у лісництвах. І я привик, що всі дерева, вони високі, зелені, а тут кожне дерево 4 або 6-метрове і лежить вертикально. Тобто горизонтально, горизонтально, так, горизонтально. І я себе тоді перший раз відчув, що я такий, от коли спіймають якусь пташку і посадять у клітку, що з ліса мене вирвали і поставили на такий завод, котрий має опорожено 64 гектара. І ви вирішили стати професійним мисливцем? Я і так... Це тільки попри роботи, це хобі, просте хобі. І коли я попав перший раз на таке полювання, ще не будучи, як кажуть, законним угорським мисливцем,
і почув, як мисливський горн звучить після полювання, як це гарна традиція, я вирішив, що я цьому теж маю навчитися. Чекаю ще.